У Китаї жінка провалилася у метро під землю. Сталося це у провінції Гуандун на півдні країни. Пасажирка не дійшла до ескалатора кілька кроків, як під нею обрушилась підлога. Її супутник намагався втримати жінку, але марно. Витягти бідолаху допомогли перехожі. Вона дивом не травмувалася. Чому працівники метро вчасно не замінили зламану плитку, тепер з'ясовує поліція.